Не живи вчорашнім, не мрій про завтра. Сконцентруй свій розум на даному моменті. Вітаю вас, я Наталія Ковенко, і це програма «Будьте здорові». Ця хвороба вважається хворобою бідних людей, але захворіти на неї може кожен з нас. Сьогодні ми продовжуємо говорити про туберкульоз. З нами у студії наша гостя, лікар-фтизіатр Тетяна Тлустова. Тетяно, дякую, що прийшли. Дякую. Да, дуже рада вас бачити, адже ми повинні нашу розмову закінчити, довести до логічного, так би мовити, кінця. І ми сьогодні будемо знову говорити про туберкульоз, але позалегеневий. Правильно? Так. Друзі, я нагадаю, що свої запитання наші гості ви можете поставити під час прямого ефіру за телефоном, який ви бачите на екрані, або на нашій сторінці у Facebook, ось так вона виглядає. Заходьте, дописуйте, дзвоніть і будьте всю програму з нами. Тетяно, і ми починаємо. І ось що я хочу вас попросити. Давайте зробимо спершу початок нашої програми, пройдемо вже вивчений матеріал. Добре. Тобто ми поговоримо про туберкульоз, взагалі про легеневий, але якоюсь частиною не всю програму йому присвятимо, а щоб у нас залишилося і ось цей позалегеневий. Добре? Починаємо. Отже, туберкульоз – це у нас інфекційне захворювання, я це запам'ятала, передається мікобактеріями і передається від людини до людини. Так. Що я ще запам'ятала, що є відкрита і закрита форма. В чому різниця? На сьогоднішній день відкрита та закрита форма. Ми використовуємо такі поняття тільки для пояснення хворому деяких моментів, що стосуються його епідеміологічного стану, але вони дійсно вжилися в нашу життя. Розмову. Так, і так хворому легше сприйняти інформацію, яку йому хоче розповісти лікар. Бо відкрита форма характеризується тим, що хворий виділяє оточуюче середовище мікобактерії туберкульозу, які можуть спричинити захворювання у здорової людини. Так звана закрита форма характеризується тим, що ми не виділили мікобактерію туберкульозу в людини, яка обстежується з приводу цього захворювання. Тобто, я так розумію, що небезпечним для інших є людина з відкритою формою туберкульозу. Так, або той, у кого виявили мікобактерії. Так. Що стосовно цієї епідемії, на якому минулого разу ви сказали, що в принципі ви задоволені тим станом, що відбувається у нас в країні, що у нас багато що робиться для того, щоб подолати епідемію в Україні. Щось змінилося з того часу, як ми не бачились за цих 2-3 тижні? Все змінюється, світ змінюється, змінюється і медицина в нашій країні. То вже готується, мені відома така інформація, що вже готується новий, сучасний, більш сучасний протокол з лікування та діагностики туберкульозу, що в ньому будуть вже надані для лікарів рекомендації з найсучасніших методик з діагностики туберкульозу, і що ці методики будуть запроваджені в усіх куточках нашої країни. Це є дуже позитивним моментом. На сьогодні дещо будуть розширені такі підходи до діагностики туберкульозу легеневого. Будуть розширені такі діагностичні підходи до діагностики позалегеневого туберкульозу, що дозволить лікарям більш вчасно, скажімо так, встановлювати діагноз і більш вчасно запроваджувати те лікування, на яке потребує хворий. Тетяно, давайте тоді ще поговоримо. До речі, мені дуже приємно чути такі позитивні новини. Я завжди дуже добре, коли ми починаємо програму з позитивних новин. Давайте повторимо, які симптоми говорять про те, що людина захворіла, що в неї вже є в організмі мікобактерія. Симптоми може бути без симптомів. Ми про легеневий зараз. Так, ця частинка у нас іде про легеневий. Легеневий туберкульоз. Ми повинні пам'ятати, що він може деякий час бути в організмі і ніяк не проявляти не проявлятися, бути безсимптомним. Тобто безсимптомний перебіг. Якщо ми можемо казати про симптоми, які характеризують
легеневий туберкульоз, то вони є дуже неспецифічними. Але треба звернути увагу на кашель, який триває понад 2-3 тижні. А це втомлюваність, це може бути нічна пітливість, це може бути при деяких формах туберкульозу легеневого задишка. Це може бути біль у грудній клітці, це може бути схуднення. Тобто, загалом ці симптоми не є дуже специфічними. А є більш такі специфічні для деяких лікарів симптоми, то є кровохаркання, але воно теж зустрічається не тільки при туберкульозі. Ну, тому, я думаю, і не так часто він зустрічається. На жаль, зустрічається хворі. Да. Саме кровохаркання іноді є приводом із звернення хворого до лікаря, на жаль. Тобто кашель не є поводом, а от кровохаркання, на жаль, іноді є. А скажіть мені, будь ласка, якщо безсимптомно протікає захворювання, людина вже є носієм інфекції? Так, на жаль, є такі форми, коли у людини немає симптомів, тобто вона каже, я нічого не відчуваю, в мене немає кашлю, в мене немає підвищення температури, наприклад, теж такий симптом неспецифічний, втомлюваності, нічого немає. Але ми бачимо, що людина має легеневу форму захворювання, і за даними результатами лабораторних досліджень, ми розуміємо, що це так звана відкрита форма, тобто людина виділяє мікобактерію туберкульозу назовні. То, звичайно, такі хворі є найбільш небезпечними для оточуючих. Вони не відчувають себе, люди не бачать, що людина хвора. Так. І вони спілкуються в суспільстві, вони ведуть звичайний образ життя, і це може спричинити зараження здорових людей. А як з цим боротися? Як робляться, чи робляться у нас скринінги, чи люди їх примушують, можливо, робити якісь дослідження, щоб виявляти ось... Наталю, ми живемо в епоху змін, тому немає нічого зручного, але... Деякий час тому, ще за радянських часів, була система скринінгу флюорографічного. Тобто, коли все населення раз на рік або раз на два роки повинно було робити флюорографічне дослідження. Цей метод дуже, з одного боку, застарілий, але для свого часу він був, це був прорив у світі. Тому що цей метод допоміг своєчасно виявити тисячі, десятки тисяч хворих на легеневу форму захворювання. Тобто, це є скринінг. На жаль, він має свої діагностичні такі обмеженості. Наприклад, не завжди можна дуже маленьку форму знайти. Або, по-перше, по-друге, не завжди можна сказати, чи це туберкульоз, чи це якесь інше захворювання. Але, як скринінгова методика, вона дійсно застосовувалась. На сьогодні в нас будуть вже прописані інші стандарти, коли все загальне населення не буде зобов'язане щорічно робити флюорографічне скринінгове дослідження. Ну, тому що не люблять люди це дослідження. От, по-перше, не люблять. По-друге, є таке поняття економічного аналізу, коли проводиться аналіз доцільності якоїсь методики, наскільки вона дає плюсів і наскільки в неї є економічних затрат. Чи економічні затрати на неї виправдовують себе. То на сьогоднішній день ті дослідження, які є за кордоном, вони кажуть, що не завжди флюорографія себе виправдовує в такому ракурсі. Тому змінюються дещо підходи. Я не можу сказати, як буде, це гарно буде чи не дуже гарно. Я думаю, пройде час і ми побачимо, чи зміна такого скринінгового підходу, чи вона зміниться. Що буде змінюватись? По-перше, ми відходимо від щорічної і одночасно всім проведення флюорографії, як скринінгу. Але в нас залишаються групи населення, які обов'язково будуть проходити скринінг на туберкульоз, тобто ті, хто працюють в шкільних установах, ті, хто працюють з харчовими продуктами, ті, хто працюють у загальній лікувальній мережі або в протитуберкульозних закладах. Тобто це дуже велика когорта людей, які будуть все одно обстежуватись на туберкульоз щорічно. Це по-перше. По-друге, ми переходимо на виявлення туберкульозу там таким методом більш пасивним. Тобто людина, яка звертається, їй будуть надавати анкету, за якою вона буде відповідати на питання, і за сукупністю питань лікар буде визначати, чи є підозра на туберкульоз, чи немає. Так, ми пам'ятаємо, що є безсимптомні форми, але ми повинні зрозуміти, що для того, щоб виявити захворювання, все одно ми повинні бути дуже уважними і просити бути дуже уважним хворого. Збираючи анамнез, я так розумію, так, для того, щоб зробити висновки. Опитування хворого повинно бути
дуже детальним. Чому? Наприклад, бувають такі питання. Надходить хворий, ми з ним ведемо бесіду, і він мені каже, нічого мене не турбує. В мене взагалі все добре. Я не знаю, як в мене може бути туберкульоз. Коли ми вже... Тетяно, вибачте, як сказала одна наша гостя, мені взагалі лікар не потрібен, мені потрібен лікарняний. Вибачте. Ну, тут з туберкульозом то інше питання. І коли ми вже десь місяць лікуємось, хворий мені каже, от лікарю, я відчув зараз себе краще, ніж було. Я кажу, так, у вас не було скарг, ви казали, що у вас нічого не треба. Він каже, ні, я зараз відчув, що мені стало краще. Мене була слабкість, а я не відчував її. Вона так поступово розвинула, що я не відчував, що це слабкість. Що в мене була енергії, так, такої життєвих сил. Тобто людина не помічає у рутині тих симптомів, які можуть бути. І вже коли проходить час, під час лікування, він каже, все добре, я зараз відчуваю, що тоді я хворів, а зараз я вже буду виліковуватися. Ну і ось лікар зібрав анамнез і є підозра на те, що у хворого може бути це захворювання. Які методи дослідження будуть призначені? Будуть призначені інструментальні та лабораторні методи дослідження. З приводу інструментальних, це рентгенологічне дослідження органів грудної порожнини, воно залишається, тобто метод візуалізації, тобто побачити, що є. І методи лабораторні, тобто дослідження харкотиння на виділені мікобактерії туберкульозу. Зараз в нас є дуже сучасні методики, ми вже про це казали, що ми можемо не тільки виділити мікобактерії туберкульозу, але й визначити, яка вона, щоб призначити одразу правильне лікування на більш доцільне для цього хворого. Добре, і які лікування ви призначаєте? Ну, тобто, основні такі положення, що, на що варто звернути увагу людям, які мають ці проблеми? По-перше, коли ми визначаємо мікобактерію туберкульозу, тобто апарат, лабораторна методика, молекулярний генетичний тест нам видає, чи є у мікобактерії, яка визвала захворювання даної конкретної людини, чи є ген стійкості мікобактерії до такого препарату, як рифампіцин. Цей препарат є одним із найбільш сучасний? Я б не сказала, що сучасний, але він найбільш дієвий при лікуванні туберкульозу у світі. І коли визначається цей ген, то ми розуміємо, що стандартне лікування з рифампіцином нам не підходить, і ми повинні застосовувати іншу схему лікування. Тобто, якщо бути... Так, простим язиком, словами, у нас є два пути на початку захворювання. У нас є два шляхи. Перший шлях – це стандартизоване лікування, яке застосовується, яке не є дуже дорогим, яке призначається на 6 місяців, або лікування іншими препаратами, іншою схемою, яке призначається на більш тривалий час. Тим не менш, ці обидва шляхи, вони є ефективними, якщо ми визначили чітко, який від мікобактерії туберкульозу визвав захворювання. Затрати на лікування лягають на плечі хворого, чи все ж таки допомагає держава? Ні, на сьогоднішній день протитуберкульозні препарати є в наявності в протитуберкульозних закладах країни. Тобто сама схема протитуберкульозного лікування, вона є безкоштовною. І хворі її отримують при встановленні діагнозу, вони її отримують абсолютно безкоштовно. Можуть бути витрати хворого, деякі витрати при розвитку деяких супутніх захворювань, або якщо виникають деякі побічні реакції, які потребують негайного коректування. І це добре. І ще я запам'ятала таке слово, як мультирезистентний туберкульоз. Так, є таке поняття. Є таке поняття. Давайте про нього два слова скажемо, що це і як він лікується, адже там лікування непросте, так, наскільки мені відомо. І потім до профілактики. Добре. Мультирезистентний туберкульоз – це форма туберкульозу, коли мікобактерія, яка викликала захворювання, є стійкою, тобто не сприймає одночасно два види ліків – ізоніазид та рифампіцин, які є найбільш сильними у світі при лікуванні туберкульозу, найбільш дієвими є. Якщо встановлюється така форма туберкульозу, то призначається індивідуалізоване лікування, яке складається з тих препаратів, які є дієвими на мікобактерії туберкульозу. Це більш складна дійсно форма, тому що найбільш сильні препарати не можуть бути застосовані, але на сьогодні медицина не стоїть на
місці, є нові препарати, є нові схеми лікування. І якщо є можливість призначити лікування, яке може бути ефективним, воно призначається. Тобто препаратів протитуберкульозних, на жаль, не так багато в світі. Але тим не менше, більшості хворих ми можемо скласти схему лікування таким чином, щоб вона буде ефективною. Тобто прогноз може бути в цілому позитивним. Так, але при мультирезистентному туберкульозу на сьогоднішній день використовується в тому протоколі, який в нас в країні зараз є, використовується дуже тривалі схеми лікування, це 20-місячні схеми лікування. У новому протоколі ми сподіваємося, що будуть більш короткі курси запропоновані для лікування хворих, тому що вони вже застосовуються в світі. Будемо сподіватися, що вони будуть такими ж ефективними, так як і в інших країнах. Тетяно, а чи знаєте ви, який процент от саме хворих з мультирезистентною формою туберкульозу? В нашій країні десь 20-25% хворих, від усіх хворих туберкульозу, да, які виявляються, мають мультирезистентну форму туберкульозу. Добре, і давайте поговоримо про профілактику туберкульозу. Специфічна – це вакцинація. Так. І потім неспецифічна. Давайте спершу про вакцинацію, тому що суперечки тривають, люди бояться, мами молоді бояться, що зробивши своїй дитині вакцинацію, вони отримують якісь інші захворювання, якісь, я не знаю, там побічні ефекти. Розкажіть про це, ваша думка. Ну, по-перше, в нас є тільки один від вакцини – БЦЖ. Вона робиться дитині у пологовому будинку, коли дитинка народилася. Якщо дитина здорова, не має протипоказань, робиться це щеплення. Тобто, я хочу наголосити ще раз – це щеплення, яке не унеможливлює захворювання туберкульозом. Воно тренує імунну систему дитини для того, щоб імунна система вже знала, як реагувати на таку мікобактерію, яка може попасти при житті в організм дитини. Організм боровся. Якщо не робити це щеплення, організм не буде знати, як з нею боротися. Він, звісно, якщо не буде такого щеплення, великий відсоток дітей і їх імунна система буде під час вже зустрічі з мікобактерією туберкульозу живою та активною, буде тренуватися під час вже війни, так скажемо. Але невеликий відсоток цих дітей може мати дуже важку первинну форму туберкульозу, генералізований туберкульоз, який, на жаль, може призвести до летальних наслідків. Тому, щоб не це тренування, навчання імунної системи боротьби з туберкульозом не було під час важкого захворювання, а було заздалегідь зроблене, робиться ця вакцина. Тобто ми за допомогою цієї вакцини не бажаємо спричинити якесь захворювання. Ми тільки бажаємо натренувати імунну систему, щоб організм мав алгоритм, за яким необхідно бороти туберкульоз. Чи повторюється вакцинація? Одна, ви сказали, робиться ще при народженні в пологовому будинку, повторне. Як правило, щеплення не робиться. Не робиться. За радянських часів була так звана ревакцинація БЦЖ, у 7 років, 14 робили. На сьогодні це недоцільно, це вже доведено, недоцільно повторювати цю ревакцинацію, тому що дитина, проживаючи в країні, де є епідемія туберкульозу, на жаль, вже зустрічається під час життя, перших років життя з мікобактерією. Тобто вже випрацьовується якийсь імунітет самостійно? Не потрібно, да, повторювати додавати. Це тренування, скажімо так. Наскільки є показовим оця манту, реакція манту у дітей? Чи говорить вона, якщо вона позитивна, говорить про те, що у дитини є туберкульоз? Проба манту, так, дійсно, це чи робиться вона взагалі зараз? Вона робиться, це діагностична проба, але вона не є сама по собі відповіді, чи є, чи немає. Тобто вона все ж таки теж потребує деяких дообстежень, якщо вона різко позитивна. Взагалі-то після вакцинації проба манту і буде позитивною. Тобто, але в неї є деякі межі. Якщо вона не дуже велика, якщо там до 15 мм, то це не завжди говорить про захворювання. І лікар, коли оцінює пробу манту, він оцінює не тільки її розмір зараз, він оцінює не тільки інфільтрати, які
який є зараз, але й динаміку на протязі останніх років. Це дуже важливо, тому що якщо вона поступово збільшується на 1 мм в рік, то це не є чимось поганим, але якщо вона збільшилась за один рік більше, ніж на 6 мм, то це вже каже про те, що за цей рік дитина зустрілася з мікобактерією туберкульозу і, можливо, її організм потребує додаткової хіміопрофілактики, тобто проведення вже таблетованої профілактики туберкульозу. Ну, тобто я розумію, якщо вона позитивна, ну, позитивна виходить за межі ті, що ви назвали, за 15 мм, то, в принципі, можуть призначити якісь дослідження додаткові для того, щоб виявити або скасувати підозру. Так, по-перше, не тільки якщо вона дуже велика, але якщо приріст за останній рік дуже великий, більше ніж 6 мм. Тобто кожний рік ще контролює. Так, або якщо вона була негативна, не було ніякої реакції, і вдруг вона у цьому році стала, наприклад, 10 мм, тобто стала позитивною. Це теж беруть до уваги, коли її оцінюють. Це по-перше. По-друге, дійсно призначають додаткові обстеження, тобто що потрібно виключити на цей момент? Виключити активний туберкульоз, як правило, легеневий. І якщо його виключено, то призначається профілактика. Добре, і тепер не специфічна профілактика. Загально ви можете дивитися на глядача, тобто ми зараз говоримо про профілактику легеневого туберкульозу. Неспецифічна профілактика – це прості речі. Тільки одне здоровий спосіб життя, напевно. Це запобігання неспецифічних захворювань легень. Тобто, якщо сталося якесь бронхіт або пневмонія, треба вчасно лікуватись, щоб не було структурних змін легень, які можуть сприяти тому, що будуть чіплятися інші інфекції. Можна і так сказати. Це по-перше. По-друге, ми повинні в суспільстві мати так звану гігієну кашля, що є дуже важливим. Це не тільки туберкульозу стосується, але й інших захворювань, які можуть передаватися повітряним шляхом. Це може бути і респіраторні захворювання, і грип, і інші захворювання. А про що я маю на увазі? Якщо ми знаходимося у суспільстві, тобто ми знаходимося десь в транспорті або в магазині, і якщо в нас виникає кашель або ми чхаємо, то ми повинні прикривати рот серветкою. Якщо не завжди маємо серветку, то доцільним є прикрити рот тильною стороною з своєї руки. Тобто не ладоню, а саме тильною стороною. Ну, це більш доцільно, якщо немає серветки. Але, звичайно, важливо, якщо є серветка, прикрити рот. Тобто, що ми таким чином можемо зробити? Ми можемо попередити розповсюдження цього інфекційного аерозолю навколо себе. Тобто, ми можемо... Особливо в місцях великого скупчення людей. Дійсно, там, де можуть бути діти, там, де можуть бути хворі на цукровий діабет, наприклад, або ВІЛ-інфіковані, які мають підвищений ризик щодо захворювання на туберкульоз. А в цьому сенсі мене ще дуже, насправді дратує, коли батьки, де в дитячому садочку знаходяться всі діти щільненько, приводять дитину, у якої засутуда, ГРВІ, тобто є, дитина погано себе почуває, її, а батькам треба на роботу. І вони проводять, і тоді вся група лягає на карантин. Ну, тобто, звичайно, це дійсно, дратує. Це культура, насправді, культура і відношення до інших. І вона є дуже важливою, тобто, якщо ми будемо дивитися з економічної сторони, то пролікувати одну дитину, яка буде, там, наприклад, тиждень вдома, це буде дешевше, ніж лікувати всю групу. Ну, це по-перше. Щодо туберкульозу, ми можемо казати, якщо людина кашляє і в неї є туберкульоз легеневий, то ми повинні розуміти, що ця людина є найбільш небезпечною для оточуючих. Але ми не можемо знати, людина кашляє, тому що в неї, наприклад, є якесь хронічне захворювання легень, не пов'язане з інфекцією, або в неї є вже відкрита форма туберкульозу. Тому я призиваю всіх, ми живемо в суспільстві, ми нормальні люди. Да, ми повинні себе почувати таким чином, щоб ми були в безпеці навіть у суспільстві. Стався до інших так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе. І у нас є дзвінок, і ми далі продовжимо тему вже позалегневий. Добре. Вітаю вас, ви з нами в студії, говоріть, будь ласка. Добрий вечір, Олексій Дніпро. У мене таке запитання. Зараз люди виживають і працюють з утра до вечора. От у нас Дніпропетровський на базар 7 тисяч торгуючих, центральний колгоспний ринок, приїжджає машина. Написано цифровий, там не та туберкульозна діагностика. Наскільки можна вірити їм? Дякую.
Дякую за питання. Тобто це такі є такі скринінгові. Так, пересувні цифрові флюорографи, це якраз скринінгове флюорографічне дослідження. Я вважаю, якщо у вас є можливість зробити безкоштовне обстеження, так, звичайно, його можна пройти. Нічого поганого в ньому немає, воно є ефективним, ми вже про це казали. Але для вас це буде 5-10 хвилин, ви можете отримати результати, буде написано, чи виявлена патологія, тобто структурні зміни. Звичайно, є дуже багато форм, які не можуть бути виявлені флюорографічним дослідженням, тому ви обов'язково повинні про це пам'ятати. Але якщо ми будемо казати про легеневі форми, то флюорографія є доцільною, якщо у вас є бажання її пройти. Ну, тобто, з приводу дослідження на легеневі туберкульозу. Не відмовляйте собі у задоволенні. Якщо, і так, ми продовжимо. Тетяно, які симптоми, або взагалі ні, не так, як він з'являється? Якщо ми зрозуміли, що повітрям передається мікобактерія туберкульозу, вона там живе, обирає собі легені, яким чином він потрапляє в інші органи? І які взагалі органи найбільше, найчастіше страждають від позалегеневої форми? Епідемія туберкульозу підтримується саме легеневими формами. Так. Але в деяких випадках мікобактерія попадає в наш організм і не, так скажемо, не викликаючи захворювання або структурних якихось змін в легенях, вона попадає у кровоток. І з током вже крові вона може розповсюджуватися по всьому організму. Тобто будь-де вона може бути? Так, вона може бути будь-де. Але для цього потрібно мати деякі умови, тобто повинен не спрацювати місцевий захист, повинна не спрацювати у цей момент взагалі імунна система, але іноді це трапляється. Тобто, коли вона може попасти? Це можуть бути різні органи та тканини, це можуть бути суглоби, це можуть бути кістки, нирки, це може бути периферички, хребет, це може бути периферичні лімфатичні вузли, внутрішньогрудні лімфатичні вузли. Це печінка може бути? При важких формах, так, і селезінка, печінка, це може бути кишківник, це може бути деякі інші там статеві органи, це можуть бути головний мозок, це може бути око або внутрішнє вухо. Тобто форм захворювання є дуже багато, на жаль, позалегеневого туберкульозу. Але вони виникають рідше. Загалом, якщо аналізувати статистику, то фахівці кажуть, що в нас є недовиявлення позалегеневих форм туберкульозу, тому що є складнощі в діагностиці. Ну, якщо ви говорите, що є період або багато форм, ну не багато форм, а багато зустрічається часто, коли безсимптомно протікає звичайний туберкульоз, будемо його вже так називати, легеневий, то я так розумію, так само може бути і з позалегеневим, він може протікати без симптомів. Так, але що характерно для позалегеневого? Щоб було зрозуміше, я приведу такий приклад. Може бути туберкульоз суглоба. Що буде турбувати людину? Буде біль у суглобі, він може збільшитися, він може бути почервоніння навколо нього. Але ці ж самі симптоми не кажуть про туберкульоз. Це може бути артрит неспецифічний, це може бути реактивний артрит. Тобто, загалом, це настільки неспецифічні симптоми, що лікар, до якого звертається людина, одразу не може запідозрити туберкульоз. Це стосується і туберкульозу очей, наприклад, це стосується туберкульозу інших органів. Тому якщо вже не допомагає звичайне лікування з приводу захворювання, з приводу патології, якою звернувся хворий, то тоді вже лікар починає більш розширений такий діагностичний поиск. І, звичайно, при проведенні такої діагностики і виникає діагноз як можливість туберкульозного ураження. А, Тетяно, а якщо ми говоримо про те, що симптоми відповідають іншим хворобам, і ось людина приходить, наприклад, до травматолога, жаліється на те, що болить коліно, ми бачимо, що воно змінене, воно болить, воно червоне, чи може попросити хворий, щоб призначили якісь специфічні аналізи для того, щоб виявити цю хворобу, чи ні? Ну, взагалі, якщо ми аналіз крові покаже, що аналіз є так. Аналіз крові
крові нам не покаже. Жаль, немає такого методики, але у кожного органу є свої можливості діагностичні. Тобто, якщо ми будемо казати про суглоб, то травматолог оцінить можливість забору суставної рідини для дослідження. Якщо він не дослідить, він винайде запалення, він спробує лікувати, воно не, лікування не буде ефективним, то травматолог може призначити або консультацію більш вузького спеціаліста, який займається туберкульозом, або може призначити до обстеження цієї синовіальної рідини на туберкульоз. Але це в рутинній практиці одразу, першу годину це найменше, про що подумає лікар. Тому що звичайних, неспецифічних артритів набагато більше, ніж туберкульозних. Ну, а якщо ми говоримо про печінку, лімфатичні вузли, лімфатичні вузли, то там треба робити пункцію, ну, чи біопсія? Як якщо це? Ми будемо говорити про туберкульоз печінки, як так. Правило, це зустрічається при дуже важких генералізованих формах і виявляється частіше при біопсіях, звичайно. Ізольований туберкульоз печінки – це дуже рідка патологія. Ну, це, патологія. Слава Богу, то але зустрічається. Але на зустрічається. Жаль, такі випадки в нас бували і звичайне лікування допомогло хворому вилікуватись. Що, якщо ми будемо казати про периферичні лімфатичні вузли, вони поверхнево знаходяться на нашому тілі, то їх дослідження не викликає ніяких проблем. Тобто можна зробити за можливістю або пункцію, або біопсію лімфоузла, яка надасть відповідь, що саме викликало цей лімфаденіт. Але при туберкульозі периферичних лімфатичних вузлів, я можу сказати, що лікарі думають о туберкульозі, пам'ятають її, хірурги, і терапевти пам'ятають, тому що найчастіше є такі групи лімфоузлів, які вражаються частіше саме туберкульозом. Я поставлю запитання, відповідь я вже почую після того, як ми поговоримо з глядачем. Чи проба манту в цьому разі доцільна, якщо вона дає позитивна, чи вона доцільна? Але ми після телефонного дзвіночку. Вітаємо вас, ви з нами в ефірі, говоріть, будь ласка, як вас звати? Христос воскрес, Тетяна. Ви істину воскрес, Тетяно. В мене таке питання до вас, до лікаря. Я дуже схудла. Ви навмисно худли? Ні. Не знаю причини, но дуже схудла. Ноги в мене так, як кропивою по печені. І вроді би як то луска така стала. Тоже схудли так, що страшенно. Я зробила рентген легень. Нормальний. Аналіз крові, таке теж нормально. І не знаю, що це, чи це щось може зв'язано з туберкульозом, чи ні, схуднення таке. Що ж? Дякую за запитання. На жаль, схуднення не є специфічним симптомом ні для жодного захворювання, але ми можемо сказати, що жінка потребує подальшого дообстеження, якщо це турбує, якщо це схуднення не пов'язано з дотриманням якихось вегетаріанських дієт, або це схуднення не викликано якимись медичними препаратами. Якщо воно турбує, то я запропонувала б дослідити все ж таки шлунково-кишковий тракт і, звичайно, розмовляти зі своїм терапевтом з приводу тих хронічних захворювань, які, можливо, є і які можуть прогресувати безсимптомно на цей час і визивати такі симптоми. Тобто в будь-якому разі треба йти до лікаря і хвилюватися. Звичайно. І, можливо, запитати у нього, а чи не може бути в мене туберкульоз? Я не думаю, що є туберкульоз, якщо в неї нормальний рентгенівський знімок. Так, звичайно, може бути позалегеневий, але при позалегеневому туберкульозі на перший план все ж таки виходять симптоми ураження одного органа. Ага. Тобто артрит, так, ось ми можемо... Ось це ми хотіли з глядачкою почути. Якщо ми будемо казати про артрит. Так, ми можемо хворий може відчувати схуднення, там пітливість, слабкість, температуру, але ці симптоми не будуть переважати місцеві симптоми. Тобто, якщо це будуть лімфоузли, це буде біль, це буде набряклість, може бути температура. Тобто, місцеві симптоми будуть дуже виражені. Якщо це буде туберкульоз очей, людина скаже: "Я погано бачу на праве око. В мене звузилось поле зору. Я там, в мене мушка перед очима". У мене мушка перед очима. Ні. Ми будемо думати про туберкульоз в вашому випадку.
І людина звернеться до вузького спеціаліста саме з приводу місцевих симптомів. Угу. Добре, про манту ми не закінчили. Тобто, якщо позалегенева є хвороба, туберкульоз, чи робити це манту? Чи відповідає воно, підкаже, що там щось? Однозначної відповіді проба манту в цьому випадку не дасть. Але в загальному переліку діагностичних випробувань ми можемо зробити пробу манту. Якщо вона буде гіперергічна, тобто дуже збільшена, це може бути додатковим нам симптомом для того, що це може бути туберкульозне ураження. Ну, треба шукати, да? Але, тим не менш, ми повинні пам'ятати, що проба манту не є, не вказує чітко на наявність захворювання, тобто може бути латентна туберкульозна інфекція, яка не є захворюванням як таковим, а, наприклад, артрит викликаний зовсім іншою патологією, пов'язаною, наприклад, з ревматичними хворобами. Хто у зоні ризику? Хто найбільше страждає? Тобто це ті ж самі люди, що і при туберкульозі легеневому? Так, звичайно. Але тут є одна ремарка. Поза легеневе туберкульоз за статистикою частіше зустрічаються у хворих з дуже низьким рівнем імунних клітин. Це може бути ВІЛ-інфіковані хворі. На жаль, у них частіше зустрічається. Це може бути або поєднання легеневого та позалегеневого туберкульозу, або виключно позалегеневий туберкульоз. На жаль, так буває. І частіше, але не завжди. Це я може... так розумію, хворі з цукровим діабетом? На жаль, хворі з цукровим діабетом хворіють чаще на легеневий туберкульоз. Угу. Якщо ми будемо казати про позалегеневий, це можуть бути хворі із... якимось первинними вродженими імунодефіцитами. Тобто, якщо є якась проблема вроджена генетична. На сьогоднішній день все ж таки позалегеневий туберкульоз частіше зустрічається у ВІЛ-інфікованих. Але буває і у людей, яких немає ВІЛ-інфекції. Ну, тобто імунітет у нас, в принципі, у всіх зараз трішечки знижений, може навіть і не трішечки. Ну, ми повинні розуміти, що те, що ми бачимо при туберкульозі, там зміни, наприклад, на рентгенограмі. Якщо це зміни такі дуже грубі, вони кажуть так, про велике ураження, про те, що туберкульоз є. Але це прояв одночасно не тільки самого туберкульозу, а й реакції імунітету на цей туберкульоз. Тобто ми бачимо не тільки сам туберкульоз, ці зміни формуються не тільки туберкульозом, а й нашими імунними клітинами, які не тільки, скажімо так, вбивають мікобактерію, але й відмежують сам туберкульозне ураження від здорової тканини. Тобто там дуже складний механізм працює, тому я б не сказала, що туберкульоз зустрічається тільки у тих, у кого немає імунітету, але частіше і ризикують більше ті люди, в яких є, на жаль, ураження імунної системи. Добре, у нас є дзвіночок. Вітаю вас. Ви з нами, ми вас чуємо. Як вас звати? Говоріть, будь ласка. Скажіть, пожалуйста, от на ринку стихійний ми покупаємо сметану, молоко і сливки. А можна заразитися туберкульозом? Ми, дякую, до речі, в минулій програмі говорили. Так, ми вже казали, що зараження туберкульозом може бути через молочні продукти, але на сьогодні цей шлях мінімален, тому що, як правило, молочні продукти проходять термічну обробку, по-перше. По-друге, все ж таки за тваринництвом є догляд, і ветеринарна служба працює, яка здійснює догляд за хворими, за тваринами. І якщо виявляється хвора тварина, то досліджується, забороняється продаж її м'яса та молока. Ми не можемо давати, звичайно, гарантію, але ж якщо ви купуєте молочні продукти на стихійному ринку, ви повинні розуміти, що молоко. Ви не тільки ризикуєте захворіти на туберкульоз, на жаль, ви ризикуєте захворіти ще дуже масою великої захворювань інфекційних, кишкових, наприклад, та інших, які можуть бути спричинені саме порушенням епідеміологічних норм при приготуванні цієї продукції. Добре, сметана з ринку така смачна. Ну, до речі, сир. Лікування туберкульозу позалегеневого, чи воно складне?
Чи воно... Лікування здійснюється за тими ж протоколами, що й легеневе, тобто є два шляхи, якщо виділено мікобактерію, доцільно знати, який вид мікобактерії її викликав, чи є так званий ген стійкості до рифампіцину, і тоді лікування буде скомпоноване найбільш правильно одразу. Якщо ми не виділили мікобактерію, так, на жаль, буває, то призначається стандартизоване лікування на тривалий час. Є деякі обмеження, тобто є деякі форми позалегеневого туберкульозу, які одразу лікуються більш тривалий час. Це туберкульоз кісток і суглобів, це туберкульоз центральної нервової системи, тобто туберкульозний менінгіт. Вони лікуються більш тривалий час, бо є деякі специфічні проблеми при лікуванні цих форм, наприклад, протитуберкульозні препарати погано проникають у кістки та суглоби, тому необхідний більш тривалий час для того, щоб провести лікування. Накопичилося, щоб... Що стосується туберкульозу центральної нервової системи, то це край важке захворювання, це дуже... часто може призводити до летальних наслідків, тому і лікування є більш тривалим. Тетяно, ну, звичайно, не знаю, є сенс в цьому запитанні, але поставлю його. Стосовно БЦЖ, чи захищає вона нас від позалегеневого туберкульозу? Чи вона так само діє, вона тренує наш імунітет і так само діє, як і при легеневому? Тобто різниці нема, тому що мікобактерія одна і та сама. Звичайно, різниці немає. Відповіла. Механізми, які працюють в нашому організмі, вони є уніфікованими. Тобто імунна система, вона однаково працює і в суглобах, і в легенях, і в периферичних лімфатичних вузлах, і на шкірі. Тобто сам механізм роботи імунної системи, він є уніфікований. Тому, якщо ми робимо вакцинацію БЦЖ, то ми тренуємо загалом імунну систему, а не якийсь орган, там, легені чи периферичні лімфатичні вузли. Ну, я запитала, ми це почули. Чи були у вас цікаві випадки позалегеневого туберкульозу? Можливо, ви щось пригадаєте, чи так швидко, важко сказати? Ну, цікаві, вони можуть бути цікаві дуже вузькому колу фахівців, але, на жаль, бувають випадки, коли дуже складно встановити діагноз, тобто коли людина проходить декілька місяців перш ніж встановлено вірний діагноз, тому що туберкульоз, я завжди хворим кажу, це дуже складна хвороба. Він не хоче, щоб ви лікувались, але він не хоче, щоб ви помирали. Тобто він буде сидіти тихесенько і розвиватись буде тихесенько і поступово, тому що він дуже розумний, я так скажу. А що стосується форм туберкульозу, то вони є дуже різноманітними, вони є неспецифічними. І можемо взагалі не думати тривалий час про туберкульоз в деяких випадках. Тетяна, у нас є дзвінок. Вітаю вас. Ви з нами, говоріть, будь ласка. Так, так. Ми вас чуємо, говоріть. Добрий день. Я хотів задати таке запитання. А в лікарні фактично можна перевірити, зробити аналізи на бронхіальну астму? Ви хочете спитати, чи можна у лікарні зробити, діагностувати бронхіальну астму? Так. Ну що ж, дійсно, якщо у вас є якась підозра щодо наявності бронхіальної астми, ви повинні звернутися до свого сімейного лікаря, якщо у вас є, або терапевта, який вас зараз обслуговує, надати йому ті симптоми чи ті скарги, які вас турбують, і лікар за... Якщо він буде думати так же, як і ви, що це може бути бронхіальна астма, він призначить дослідження, яке допоможе встановити істину. Тобто там буде пульмонолог, алерголог. Це і... може зробити навіть звичайний терапевт. Або сімейний лікар, як зараз у нас вже йде реформа, і який призначить дослідження, якщо буде виявлена патологія, то за необхідністю буде вже призначена консультація пульмонолога або алерголога. Тетяна, у нас залишається 40 секунд, а не хвилин. Прошу ваші побажання нашим глядачам. Ми дуже вдячні, що ви прийшли, і нам було дуже цікаво і, як завжди, інформативно. Дякую, я бажаю вам бути здоровими, я бажаю вам думати про себе, думати про своїх близьких та спостерігати за своїм здоров'ям завжди і не думати ні про що погане. Дослухайтеся до порад наших
фахівців. Нагадаю, що з нами була лікар-фтизіатр Тетяна Тлустова. І зустрічаємося вже завтра о 17:15 у цій самій студії на каналі «Чорноморка». Поки що, будьте здорові та бережіть себе!